А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. І в цьому, мабуть, правда пташина. А що ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, з чесності і довір'я. У кого з вічного поривання, у кого з щедрості і кохання, у кого з щирості в роботі, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або із мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Так, людина не літає, а крила має. Ці слова нашої славетної сучасниці Єми Костенко стосуються усіх, хто сьогодні зібрався в цьому залі. Читачів газети «Волинь» і учасників нашої редакційної акції «Герой нашого часу». І тих, хто став її переможцем, і тих, хто небайдуже сприймав наші журналістські знахідки, віддавав свої голоси за людей, які тримають небо. Тобто за героїв нашого часу. Акція розпочалася, якщо ви пригадуєте, півтора року тому. Ми тоді написали такі рядки в нашій газеті. Для того, щоб стати героєм, не обов'язково кидатися на амбразури. Навіть думки тоді не було, не виникало про війну. Вона здавалася назавжди залишилась в 20-му сторіччі. Тоді ми не знали, скільки крові прольється в Україні за Україну. Як попікатиме серце пісня Плиникача Потисині, коли пронитимуть героїв Небесної Сотні, а через кілька місяців і героїв війни з Росією. Ми планували підбити підсумки нашої акції у січні або лютому нинішнього року. Але ви пам'ятаєте, події на Майдані одна трагічніша від іншої відсунули наші плани на певний час. І загалом непроста ситуація в Україні і потреба журналістів бути на вістрі часу також не сприяли здійсненню наших планів. Тож сталося так, що ми переглянули наші плани і відклали це довгоочікуване дійство аж до дня сьогоднішнього, до дня здвиження, як кажуть тут у народі, до дня чесного Христа. Багато наших колег, які могли б бути з нами у цей день, на жаль, спостерігають за нашим дійством уже з небес. Вони відійшли у вічність, залишивши в наших серцях добру і світлу пам'ять. Полікарп Шафета, Степан Сачук, Анатолій Дємар, Святослав Крещук, Микола Зінчук, Володимир Калетенко, Любомир Пахов. За цей час Україна стільки раз схиляла у жалобі свої прапори
у жалобі за героями Небесної Сотні і за тими своїми синами, які віддали своє життя, захищаючи нашу незалежність. У хвилину мовчання і пам'яті згадаємо їх усіх в кожному серці. Щиро хвилину. Ми вже побачили, що їхні зерна
добра, справедливості, честі, любові до України і до ближнього потрапили в добрий ґрунт. Інакше не було Євромайдану, масового спротиву злу. А щоб імена героїв не загубилися в круговерті часу, ми створили про них книгу. Зібрали під одною обкладинкою розповіді про них, їхні інтерв'ю, фотографії, листи читачів. Зробили такий своєрідний спецвипуск газети «Волинь-Нова». І сьогодні ми хочемо презентувати вам цей спецвипуск за вашої активної участі. Ну, а приурочили ми наше дійство ювілеєві газети, який, власне, співпадає із ним сьогоднішнім. На сцені ви бачите знайомий логотип нашої газети, з яким ви зустрічаєтесь кожного разу, коли берете до рук свіжий номер. Але ви не помітили традиційних цифр, які годяться на сцені на ювілеї. Ми подумали, що газета, вона ж також жінка. Ну, а яка жінка після певного ювілею хоче знати, скільки їй років? Але хіба справа у роках? Справа у їх наповненні. А наповнені вони були, повірте, нашою любов'ю до вас, наших читачів. Власне, саме тому ми і обрали оцю трикляту, але таку солодку професію, найменний який журналіст. Але давайте повернемось до нашої акції. Коли на сторінках газети з'явилися імена перших переможців, ми одразу почали думати, як, яким чином їх відзначити, як вшанувати. Хотілося, щоб цей приз був і промовистим, і символічним. І тоді ми звернулися за порадою до художника і дизайнера Ореста Хмельовського, який свого часу разом із своїм кращим студентом Володимиром Навратюком розробив новий логотип газети, під яким вона виходить і сьогодні. Зверніть ще раз увагу на цей логотип. Він також символічний. Шрифт змодельовано на основі топорища бойової сокири 13-14 століття. Цю сокиру знайшли археологи на Волині. 7 жерлів символізують небо. Це знакове число. 7 нот, 7 кольорів веселки, 7 небо. Так от, художник Орест Хмельовський і цього разу запропонував нам цікаву ідею. На перший погляд, можливо, навіть і парадоксальну. Яку? Давайте почуємо від нього самого. Він у нас сьогодні в залі. Запрошуємо. Коли на поконі вічності слово «Бог» отримало статус головного дизайнера світу, перед ним постала проблема самореалізації. Озброївшись методом дії за образом і подобою, слово вирішило втілитись у людину. Для творення образу богоподібної істоти слово дібрало три складові – зерно, лук і крила. Зерно символізувало образ світовлаштування задля провадження життя. Плуг – невпинну працю на смислене життя, а крила – силу духу, що надихає людину впродовж життя. Ідею плуга для нашої відзнаки віднайшов Олександр Згоранець. Образи зерна і крил
у спіралі вічності, я зустрів у лабораторії слова Бог і склав їх разом за подобою людини та виготовив макет з пластиліну, а потім із металу. І довершив роботу над статуеткою у мілі руки та волиці. Вітаю всіх, хто приплугав на обраній ниві, ростив зерна правди і не втратив крил натхнення. На вас рівняються інші. Здоров'я вам і мужності, непохитної віри і незламної волі на шляху до визволення України. Вітаю колектив газети «Волинь Нова» з юбілеєм і передаю вам нести цей символ крилатого плуга як знак непрінної сили слова, що творить за образом і подобою. Хвала слову Бог, що в Україні на Волині поселилося, і слава Україні! Борисе Михайловичу, ми вас попросимо ще залишитись на сцені. Продемонструйте, будь ласка, плуг з крилами, які ми будемо нагороджувати сьогодні наших переможців. Так, він не глядає. Спочатку я розумів, що могло би бути желізо, знаєте, буде прямо желізо плуга. Але вирішив на знак того, що люди особливі, нагородити його іншим кольором. Так він прийшов здоровий. Ніхто не сподівався, що на голові спробували це зробити. А вони це зробили. Знаєте, я був подивований. Бачите, по-моєму не зле зробили. Борисе Михайловичу, ще хвилько почекайте на сцені. Я хочу сказати, що ми вирішили, що сьогодні всіх наших переможців і всіх людей, яким ми хочемо подякувати, будуть нагороджувати багаторічні і щирі добрі друзі нашої газети, які своїм ставленням до праці, до життя, своєю долею можуть бути прикладом для інших. Я хочу запросити таку людину, щоб вона від нашого імені подякувала вам. Вона теж свого роду є філософом. Можливо, ви не знаєте цю людину, можливо, з нею не знайомі, але нам так здається, що ви десь по духу близькі. Бо ця людина теж має свою таку цікаву життєву філософію, і навіть, я б сказав, втілила її в своєму рідному селі Залуків Радівського району, де в селі далекому від Луцька є свої фонтани, свої долини ангелів, виставки і музеї. Це голова Апеляційного суду Петро Толосович Філюк. Запрошуємо його. Крила – це в моєму розумінні, без крил птах не полетить.
Без крил нема натхнення, нема мрії. Ну, в моєму розумінні, крила – це ангел, це охоронець над всім, для всіх, наш хранитель. І крила – це символ миру, як на сьогодні це є досить важливим, актуальним. Ну і, звичайно, про плуга сказав сам автор. Тепер я хочу, хто подав ідею. І зрозуміло, що має бути зерно, те, що ми сіємо на полі, в житті, як воно проростає. І, звичайно, що коли гарні думки, гарне вироблене поле будь-якої нашої діяльності і гарне зерно, то є гарний результат і навіть ця наша гарна зустріч, тому що ми думали, мріяли і є результат. Але все ж таки для мене важливо, пане Росте, а коли взагалі, коли і де виникла ідея саме створити саме ось такий знак? Я не випадково запитую, тому що я зразу не зрозумів, а на зараз би я би от десь от таке було. Можливо, проформишить би інше, але ідея була така ж. То де виникло і коли? Чи ні, то я відкриваю, добре? І буду зачитувати. Так ось, я чому це виклав в такому вигляді письмово, тому що я розумію, що десь сьогодні і свято, і певний ювілей, і десь це має бути теж на шпальтах газет, викладена думка, мабуть, і моя. Потім швидше будуть прийняти, чи воно співпало, чи ні. Ну і враховуємо тут, що саме ювілей. Так ось щодо така, вже це ми обговорювали, така завершальна думка щодо цього фінішного знака. Без крил не падить птаха, без крил не буває мрії та музи. Крила – це ангел, близький для мене образ захисту, оберегу, миру, частини того, що так потрібно нашому народу та Україні нині. Земля прагне спокою і відданої праці на ній. Тоді проросте паросток зерно, виросте славного роду гілясте дерево з м'ясним корінням, заколишиться колоссям хліб. І з великою любов'ю орять наші люди ниву, легко крає скипки землі плуг, бо своєю вічною мрією про світлу волю та кращу долю ми подарували йому плугу і крила. Хай не складуться вони ніколи у вічному польоті праці, у мирному небі та на щедрому полі. Нехай Волинь, край і газета будуть завжди нові та на часі. Щоб не забракло творчих сил своїм працівникам вашого видання, з яким особисто мене поєднує співпраця, порозуміння, взаємоповага, піднімати над буденністю, освячені Богом і пером, крила духовності. То хай це буде цими так офіційна моя думка з приводу цього символічного знаку. Будете її вручити. Редактор, я думаю, так? Це офіційна думка. Як ви зрозуміли, в принципі, ми говорили про одне і те ж, які, можливо, різними словами. І мені доручили подякувати саме, вичити подяку саме автору цього знаку. Відео кажучи, я вперше бачу
ну, так близько. І, мабуть, знайшов близьку по духу собі людину. Я вперше знайшов близьку собі по духу людину. Я вас вітаю. Дякую за увагу. Дякую. Ще не все. Борис Михайлович, візьміть, будь ласка, квіти. Але, шановні друзі, ми чомусь на сьогоденні і так і говоримо про трагічні події і все інше. Я теж задаю питання, чому так стається? Що ми останнім часом і взагалі вийшли щось не так. Я знову ж про того плуга, і ми чомусь, я спочатку не побачив, ми не бачимо ніколи криви, не бачимо духовності. І так в суспільному житті ми чомусь згадували про економію. Мабуть, оце і нас згубило. Ми згадуємо своїх дідів, прадідів, які вони були чисті по душі, по думкам, і тому праця їхня була теж така правильна, тому що ми правильно думали і правильно робили. Тому знову ж таки, тут така це публіка інтелігентна, ми повинні вчити всіх і все інше, що найсильніше, найкраще – це є дух. Навіть, ну, так сказали, що ми і про війну говорили. Моя така думка, що можна знищити будь-які танки, будь-які літаки, а людський дух ніколи. То про скільки в Україні є сильний дух, сильних людей, ми будемо непереможні. І на цьому фоні теж виникали ці думки. Згадувалось моє рідне село, як і ті люди, яких я люблю у світі найбільше, тому що там є і мої батьки, і родина. І ми так видали такий альбом, він називається «Береги дитинства», але село Залухів. Десь їдеш за кордон, кудись, як правило, береш щось із міста Луцька, часом з Києва. А думаю, а чого не взяти з Залухова? Я ж там народився, там все наше. І коли їдеш презентувати, треба себе, там, де ти є. На це пішло небагато, немало 2 роки такої праці віртуальної. То завдяки польським фотографам, це їхнє бачення на нашу землю, нашу територію, наших людей. І сьогодні ми презентували цей альбом Сиріна Петра і Павла, і вже він вже є. І виникало питання, багато десь села кажуть, ми готові купити. Я ще взяв оголосити, що люди, кому потрібно, там десь записуйтесь, ми подаруємо. Але потім, те, що казав про плуга, передумав, думаю, що ж я роблю дурницю, ну за гроші. То я вирішив для себе так, що ні один альбом не буде проданий, але буде подарований тим людям, які розуміють життя, які правильно живуть, які є прикладом для всіх. Тому я думаю, що я із задоволенням хочу вручити один із альбомів, саме редакція «За Тиволинь», тому що ви все правильно робите. І тут є і територія правильна, частина Волинської і Поліської землі, і люди правильні, все тут правильно. То я правильні газеті, хочу жити правильні будинки. Тому хочеться подякувати всім причетним до цієї гарної справи
і відзначити керівника заводу «Промлит» Андрія Володимировича Самкова. Давайте його привітаємо. Немає Андрія Володимировича? Є? Андрій, будь ласка, до нас на сцену. Ми хочемо вам подякувати, а для слова подяки запрошуємо іншого авторитетно поважну людину нашого краю, Володимира Івановича Блаженчука, першого керівника області часів незалежності, перший голова облвиконкому. Будь ласка, до мікрофону, щоб могли всі чути і ще і телебачення могло теж чути. Шановні присутні, дякую за таку високу довіру сьогодні. Був мені доручено день ювілею газети. Вручати подяки кращим людям були. Ще раз таке подивитися. Значить, ви теж символічно сьогодні людина. Не тому, що зробив, втілив, вирішив метал задум пана Олеся, художника, скульптора. Ви показав ще одну річ. Річ. 23 роки Україна, останні роки умовно, але ховала мечі на Урал. І коли нас підступно вдарили в спину, неочікувано, брати, слов'яни, ще й навіть старші називали, ви і слуги став ховати мечі. Тому що хто з мечем до нас піде, він від нього повинен загинути. Значить, підприємство Андрія Володимировича Сомкнова розпочало свою діяльність в роки незалежності України відбиття дзвонів. Я горжуся тим, що я був один із перших замовників. І ви ці дзвони зробили. Сьогодні цей дзвін лунає над цим кордоном. От бо це був кордон біля Берестечка в селі Перемир, де ви зробили ці дзвони. А з дзвонів, коли вдарив нам ворог в спину і дзвони загриміли на бату, ви стали робити башту для танків і БТР, які сьогодні стали грізним захистом проти російських терористів на сході нашої України. За це вам спасибі. А вже користуючись тим, що я тільки буду вручати нагороди, виступати не буду. От, я хочу ще сказати хороше слово пану Оресу, тому що лук з крилами – це теж великий символ нашої духовності української. Тому що ми готові, слуга, коли стане біда біля наших дворів, зробити з цих плугів мечі. Зроблять ці мечі такі люди, як Андрій Володимирович сьогодні головний своїх підприємців. Пане Оресько, до логотипу Волині, там теж семірка журавлів. Це сьогоднішній теж символ українських героїв, які не в землю лягли, а перетворилися в сірі журавлі. Вічна і слава. Андрій, з приємністю. Вручаю вам подяку, добра і здоров'я. Зробіть ще один жест. Тому що прогрес штовхають і ведуть. Тільки молоді, голодні і закохані. Те, що ви молоді, те, що закохані, це свідчить про те, що ви молоді роки з батьком двох синів і дочки. Але треба довершити цю справу от, і зробити пані Олю Сумкову, матерів героїв. Будь ласка, до мікрофона, по телебаченню просимо. Будь
На жаль, ми з цих плугів не викуваємо мечі, бо це всього-навсього бронза, вона м'яка. Але, в принципі, Нововолинську є потенціал зробити і зброю, передати свої якісь вміння ще в якісь броню і так далі. І ми трошечки цим займаємося. Але з нагоди свята хотів би привітати всіх журналістів, читачів газети і побажати, щоб газета завжди була в тренді, була завжди цікавою і давала результат. Бо без такої професії, як журналіст, насправді, багато яких гарних змін в нашій державі просто би не відбулося. Дякую за увагу. Шановні друзі, я хочу нагадати вам умови нашої акції. Щомісяця ми визначали трьох героїв наших публікацій, за яких ви віддавали свої голоси. Ті люди, які набирали найбільший відсоток, троє, ми публікували їхні прізвища в газеті, і потім вони брали ще участь у голосуванні на звання Героя року. Сьогодні ми також будемо називати помісячно цих трьох людей, але Рената Луга отримуватиме лише один. Той, який набрав найбільшу кількість ваших голосів. І нині я маю честь оголосити переможців січня. Третє місце посів Іван Мирко, фахівець із шляхобудівної справи, який став ініціатором спорудження в обласному центрі першого пам'ятника полеглим за Україну в січні 1918 року героям Крут. Друге місце у митрополита Луцького і Волинського Української православної церкви владики Ніфонта, ініціатора унікальної акції різдвяного благодійного концерту. Під час цих концертів протягом багатьох років сотні тисяч гривень було зібрано для сиріт і дітей, позбавлених батьківської опіки. І нарешті називаю першого січневого переможця нашої акції, який зібрав найбільше читацьких голосів. Це керівник одного з найпотужніших на Волині, а можливо і в Україні, сільгосппідприємств із гордим найменням Радь Луцького району Віктор Шумський. Нашому кореспондентові, що не хоче бути президентом України. Зате щороку вручає кращим своїм працівникам автомобілі. І таких кращих за останні роки у нього вже понад 70. Я так зрозуміла, що Віктор Андрійович... Ага, а хто буде приймати? А, сільський голова. Не проти, приймається. Давайте зустрінемо сільського голову. І спустимо для Віктора Андрійовича крилатого плуга. Я думаю, що це символічно, що саме він першим його отримав. Так, вручає людина-легенда, добрий друг нашої газети, багаторічний художній керівник легендарного хору «Поспіт», який об'їздив всю Україну, Ростислав Григорович Кушнірук, заговорився просто на себе. Пану Віктору, це людина,
істинно патріот, господарник з великої букви. Мені пам'ять не зміняє, бо я часто, кажучи, не пропускаю партнеру. По-моєму, за 10 років 80 автомобілів. 70. Понад 70. Так, по пам'яті випадку, може, я помилився. Це говорить про те, що господар з великої букви вміє економічно, господарськи розвивати своє господарство. Я так порівнюю, знаєте, там в Сибіру отакі люди, як дуже після минуючи голод вже, давали собі раду. І якщо говорити вже може не скромно, що стосується нас, то казали, також не рука треба вже на другі Сибіру возити. Тому що кінь, віз і весь ремонт, все інше, все було своє. То я так аналізую, що велику хвалу дати цій людині. І мені здається, я впевнений навіть, якби от такі люди були в нас у Верховній Раді, ми проблем не мали. Справа в тому, що хоча б три чверті було там таких депутатів, як пан Віктор, то ми були в сім'ї європейських країн і були б на належному рівні. Тому я з великою приємністю передам це вітання. Крило, будь ласка. Я думаю, що пан Віктор хотів би передати свою третю збірку. Вона видана до 70-річчя створення ОП, яка називається, можливо, трохи зухвало, як не я, то ніхто. Ну це стосується не мене, це стосується таких людей, як Віктор Антонович. Ось, я прошу передати і мої щирі вітання і вдячність за його працю з зерцевої господарської труд. Дозвольте від Віктора Анатолійовича передати вітання і слова щирої подяки трудовому колективу Волині. Я скажу, що колектив Раді і колектив Волині об'єднує давня дружба, яка зародилася ще з дружніх відносин із нашими земляками Святославом Кощуком і Степаном Дорофійовичем Сачуком. А зараз сотні наших родин з нетерпінням чекають і читають Волинь нову, тому що в ній не просто все цікаво, а саме головне, що в ній все актуально і все чесно. І ми всі дякуємо за цю редакційну акцію «Людина місяця, людина року», тому що народ дійсно має знати своїх героїв, особливо тих, які живуть поруч. Ну і хочу сказати, що дуже приємно, що одним з перших отримав цю нагороду наш Віктор Анатолійович Шумський. І не просто як керівник господарства, як відомий депутат обласної ради, який багато робить для людей, а саме головне, що я як керівник, який вкладає мільйонні кошти в соціально-економічний і культурний розвиток території і в соціальний захист наших жителів. І це дійсно людина проста і водночас людина з великої літери. Тому що тому від колективу Раді і від нашої радівської громади бажаю колективу Волині ентузіазму, творчих успіхів, гострого пера і, звичайно, самобутності. Ну, а ще Віктор Анатолійович передав з власного саду яблука, Тарас сказав, зразу принесе їх сюди. Для натхнення, він казав, і для здоров'я всіх оцінюю. Дякую. Хочу нагадати усім, що кращих людей місяця визначали журналісти Волині спільно зі своїми читачами. Це визнання всіх читачів Волині. А я хотів би і маю честь оголосити переможців лютого. Третє місце посів народний умілець із села Купичів Турійського району Микола Антонюк.
Щозими до його обійстя приходять люди сфотографуватися біля велетенських снігових скульптур, виготовлених його руками. А ще пан Микола готує книгу про діяльність у пана Волині, для якої він уже зібрав дані, увага, про 16 тисяч повстанців. Другим за кількістю зібраних голосів став Віктор Трушинський з Горохова. Віктор Леонідович 54 роки, 9 місяців і 20 днів свого життя віддав поштовому зв'язку. Це легенда пошти, Волинської пошти. На 85-ліття колеги подарували йому персональну марку. А переможцем лютого став Олександр Іваницький з міста Устилуг. Це 20-річний юнак, який самотужки майстерно виготовляє музичні інструменти і грає на них, за що його називають Устилуцьким Страдівайлером. А він може робити їх дуже багато. Для вручення нагороди хочу запросити господаря цієї зали, невтомного і шляхетного Данила Поштарука, заслуженого діяча мистецтв України. Всім тим, хто творить цю чудову, прекрасну газету. З вашим, з таким, ну, невеличким, але вже зрілим ювілеєм. Дякую вам за вас тут. Ну, а Олександр, знаєте, наша Волинь, вона багата талантами. І не лише талантами, винахідниками. Ну, оцей молода оця людина створив вже не перший інструмент. В нього вже і домра є, і гуслі є, він вже і переробляє, він поділився зі мною своїми мріями, він хоче зробити своє фортепіано, своє піаніно. Не просто переробити старе, а закласти туди душу у цей інструмент, закласти туди від гітари, так я вас розумію, від гітари, від добрі струни, інші, це буде абсолютно інше звучання. Ось, і ну що йому побажати? Устилуг відомий практично у всьому світі постаттю Ігоря Стравинського, якому є єдиний в Україні музей. Давайте побажаємо йому, щоб через деякий час ми до цього дожили, щоб там ще був будинок, де написано поряд з Ігорем Стравинським прізвище Олександра Іваницького. Тоді буде і Стравинський, і Іваницький. Ну, а раз гітару чоловік тримає в руках, давайте послухаємо, як вона звучить. Ви можете щось так? Будь ласка. Я дякую всім, хто мене підтримував, хто голосував за мене. Окремо подяка редакції газети. Дай Бог,
що ваша газета ще дуже довго проіснувала. Я дякую вам всім, дякую Богу, батькам, всім, хто допомагав, надихав, вірив і терпів. Дякую. Проважаємо зі сцени Олександра, і настав час назвати березневих переможців нашої акції. Третє місце – священнослужитель із Польщі Ян Бурас. У селі Зоблиня Любомського району, що за 7 кілометрів від кордону з Республікою Польща, він облаштовує центр інтеграції для людей із різних країн і різних конфесій. Другим був названий фельдшер із села Бірки Любешівського району Іван Довгун, який за своє життя прийняв, уявіть тільки, понад 600 пологів, тобто благословив до життя понад 600 волинян і не лише. Він став народним вчителем і разом з онуком розробив і впроваджує власну методику діагностики і корекції хребта. І, мабуть, абсолютно символічно, що березневим переможцем стала жінка Галина Климчук. Пенсіонерка із Луцька Галина Євдокимовна заслуговує любові звання матері Терези. Уявіть собі тільки, понад два десятиліття ця воістину свята жінка доглядала зовсім чужу її людину, інваліда з дитинства із Кам'янка-Шиського району. Просимо Галину Євдокимівну, є вона в залі? Є в залі, давайте її привітаємо. Галину Євдокимівну просимо на сцену, а вручає їй нагороду Олег Мар'янович Гаврішків, керівник Волинської дирекції «Укрпошти», наш партнер, бо якби не пошта, то ви розумієте, що, мабуть, газеті важко було б дійти до читача. Доброго дня, шановні запрошені, Галина Євдокимівна. Чесно кажучи, прочитавши все ваше вчинок, я можу сказати, що на таких людей Волинська земля і Українська земля досить багата. Але якраз те, що ви вчинили, і я вважаю, що це дійсно подвиг вашої родини в цілому. Оскільки я розумію, що без підтримки вашої рідні вам би не вдалося це все зробити, втілити в життя, допомогти тій людині. І наскільки я знаю, то і чоловік він свого часу привів вперше цю людину до вас. І знову ж таки, якщо вже взяти, провести певну аналогію, от з тими хлібами, що тут є, і те, що проведу по життю Галини Євдокимівни, наскільки я знаю, чоловік був льотчиком, сини льотчики, внук, один вже навчається, здається, тобто ще невідомо свого часу, ніби виявило бажання теж продовжити цей напрямок. І внучка, то вона вже такі поступово навчається, втілилася її мрія. Тобто вона наближається до цього. Тобто все-таки ті крила, які є присутні і в нашому житті, в житті редакції, я вважаю, і Галини Євдокимівни, напевно, це те, що провело і ухиляє наших людей і допомагає жити і вчиняти такі позитивні вчинки. Давайте привітаємо Галину Євдокимівну. Я приїжджу.
Дякуємо, скільки ж там, який ювілей. Ну, оскільки вирішили, вони самі, оскільки це жінка не озвучила вже цю цифру. Ну, але цифра гідна редакції газети, і давайте ми її підтримуємо. Що по цій моделі від нас особисто, від працівників кошти, ми постараємось, щоб люди вашого газети не забувалися, вчасно її отримували. До Героїв Квітня. В квітні наші читачі підтримали зірець життєвої стійкості і сили духу Івана П'ятенка, який присів третє місце. Це 92-річний житель села Студині Рожищенського району, який пройшов через розкуркулення родини, голодомор, блокаду Ленінграда, Донецькі шахти, повоєнні волинські реалії і ще й донині активно обстоює свої права. Другою стала лучанка Ніна Петрова. Дворічною дівчинкою вона перенесла важку травму, яка призвела до тривалого паралічу і серйозної деформації хребта. Інвалідність зіпсувала її поставу, але зіпсувати життя смілива і мужня Ніна їй не дозволила. Вона активний член суспільства. А переможцем став наймолодший учасник нашої акції, 6-річний на той час, Назарчик Бура. Є він? Просимо, Назарчика. Нині він уже третій класний, Кам'янка-Шевської школи номер 2. Цей герой, ризикуючи життя, витяг з води на рік старшу школярку. До нас на заці прийшов Дмитрій Бабуся, яка Мілана Тимарин. Ти бабуся. Гадаємо, буде справедливо, якщо нагороду Назарові вручить старішина волинської журналістики, депутат Верховної Ради України першого скликання, голова Волинського братства Андрія Первозваного і творець музею цього братства, письменник-краєзнавець, лауреат кількох престижних журналістських премій, серед яких дві нам особливо близькі імені Полікарпа Шафета і Степана Сачука, Андрій Іванович Бондарчук. Просимо. Ми стоїмо із Назарчиком, ми в різних дуже вікових категоріях. Йому 7 років, так? 7 років. Ну, а мені у 10 разів більше. Але що нас між іншим єднає? Ну, не тільки Волинь, але те, що, незважаючи на те, що Назарчику 7 років, в нього і мислення, от, якщо почитати його, з ним інтерв'ю, ким він хоче стати, що, чим хоче займатися, то це, я вам скажу, як зріла людина. І сам його вчинок свідчить про те, що з нього виростає справжній громадянин незалежної України. Сміливий, мужній і майбутній господар. Ну, не знаю, хто виросте, ким ти станеш, не знаю, ким ти хочеш стати, але те, що він вчинив і те, що він робить, свідчить про те, що підростають ось які люди у глибинці Кам'янка-Шевський район, Полісся. І з малку я хочу подякувати батькам Назарчику і бабусі, що вони отакого виростили тебе сміливого хлопчика, який, ну, його доля вовка самого Назарчика. І мені приємно бачити таких людей, молодих. Бачите, мені випало так у житті, що проголошувати незалежність України.
І дехто із песимістів каже, що от, мовляв, незалежність вона, що вона нам дала, мало дала. Я скажу, що головна заслуга і головне здобуток незалежності в тому, що ми маємо таких людей. Виросло покоління людей, які зараз вже нині і зброєю захищають незалежністю. А Назар буде теж продовжувати. Я проголошував, а Назарчику будувати цю незалежність. Назарчик, зараз ти знаєш, що йде війна в Києві. Знаєш. Так от, що нам треба робити із цими бандитами? Чи їх уговорювати, чи з ними боротися? Як ти скажеш? Чи битися з ними? Що? Уговорювати? Так. А якщо не послухаєш? А тоді, як не послухаєш, то битися. Добре. Ну і принагідно, що я хочу своїм колегам теж побажати, колегам із Волині, де я теж працював 5 років у цьому колективі. Це потужний творчий колектив, який продовжує ті кращі традиції, які були започатковані колись відомими майстрами журналістики. І це символічний знак клубу. Це те, що основне робить Волинь. Це вона оре душі, щоб там виросли отакі хлопці, як оцей Назарчик. Поздоровляю тебе з перемогою, так, і ось прийми цю нагороду, таку, ось, і, о, то ти води не утримаєш, так. Поаплодуємо відважному Назарчику, який навіть за себе сам вийшов, 6 років, не побоявся. Назарчика, наймолодшого учасника нашої акції, а я тим часом оголошую переможців травня. Третє місце – Михайло Гуртнюк, директор Люблинецької школи-інтернату в Шовковському районі, який робить усе для того, щоб обділені долею діти після того, як вони закінчать школу, мали власне житло. А цього невтомного і невгамовного чоловіка знають у багатьох волинських селах. Краєзнавець, активний автор нашої газети, якого буквально вчора було названо почесним громадянином Волині Ярослав Царук, який привітально звання почесного громадянина Волині. Так ось, Ярослав Царук умудрився з'їздити кілька велосипедів. Попоки за покликом совісті і справедливості не побував в усіх селах і Володимир-Волинського, і навколишніх районів, і зібрав свідчення тисяч очевидців про трагічні сторінки нашої історії, особливо ті, що стосуються польсько-українського конфлікту у Другій світовій війні. За набраною кількістю голосів Ярослав Царук на другому місці. Першим же став Віталій Сус, уродженець Кам'яня-Каширського, а нині мешканець і громадянин Білорусії і почесний громадянин Волині. Разом із дружиною Оленою вони всиновили 3 сиріт, а 4 дитину із сиротинця взяли під опіку. Просимо вручити нагороду Віталію Сусові, голову Волинської облдержадміністрації Володимира Петровича Гунчика.
Шановні друзі, мені двічі приємно. Микола Ярославович каже, що корупція, значить я скажу, повірте, ні. Значить, тому що з чотирьох претендентів Трицька Микишевська, напевно, кожен із трійки претендентів в травні місяці мав повне право бути переможцем. І тим більше, що це дійсно люди, які заслужили цієї нагороди. І я впевнений, що акція, яку проводить сьогодні газета, вона буде мати продовження, і ці люди обов'язково будуть переможцями майбутніх номінацій. По Віталію я хочу сказати, що треба мати дуже багато мужності, коли ти в сім'ї приймаєш відповідні рішення і береш на себе відповідальність за тих дітей, які приходять в твою сім'ю. Кам'янка-Шильщина завжди славилася тим, що сім'ї були багатодітними. Напевно, це той край, де найбільше є матерів-героїнь. Це люди, які дійсно виросли від плугу. Але в цих людей є душа. Душа, яку вони вкладають в майбутнє нашої країни, в дітей. Душа, яку вони віддають цим дітям, вирощуючи з них патріотів нашої незалежної і соборної держави. І на прикладі Віталія ми бачимо, як небайдужі ці люди до судьби цих дітей. Я хотів би, вручаючи цю відзнаку, побажати йому і його дружині, щоб цей процес не закінчувався. Щоб ті благі наміри, які є в цій прекрасній сім'ї, вони стали яскравим прикладом для багатьох інших громадян нашої Волині і України, які ще раз і ще раз підтверджують, що у кожної людини є крила. І саме, можливо, завдяки цим якостям людини ми маємо таких прекрасних людей, як Віталій. Міцного здоров'я вам і вашим дітям. Вітаю вас!